гость, який не потребує свого представлення, а гость, якого ми довго чекали, це Олег Валерійович Ляшко. Доброго дня, Олег Валерійович. Вітаю. Ми на вас дівчатка. Дуже довго чекали, збирали багато питань, збирали питання від глядачів, збирали питання редакційні. Ну і розпочнемо зараз зі топ-новини. Так? Ви зараз від фракції Олега Ляшка заявили про те, що ви будете намагатися та добиватися підвищення мінімальної заробітної плати, а саме до 5 тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, як це ляже на плечі підприємців і як ми будемо вирішувати це питання? Які є шляхи для того, щоб дійсно підвищити ці заробітні плати і люди почували себе комфортно і знали, що вони захищені соціально? Я думаю, що спочатку треба говорити про те, як це ляже в кишені українців. 7 мільйонів людей в Україні отримують абсолютно копійчану зарплату. 4 мільйони отримують мінімальну зарплату, інші отримують трошки вище мінімальної зарплати. Тому, коли ми говоримо про те, що треба долати бідність в Україні, покажіть мені інший шлях подолання бідності, аніж підвищення заробітних плат, доходів, пенсії і так далі. Тому ми добилися, коли нам розказували популізм, коли ми вдвічі добивалися підвищення мінімальної зарплати, ми цього добилися. І сьогодні це не популізм, а це реальність, і внаслідок цього мільйони людей отримують удвічі більшу зарплату. Ми вважаємо, що 3200 – це краще, ніж 1500, як було до Нового року, але все одно абсолютно недостатньо для того, щоб люди нормально себе почували. Тому ми вважаємо, що треба піднімати ще далі. Звідки ми будемо брати ці 5000? Ми зареєстрували законопроект, щоб з 1 жовтня підняти заробітну плату, встановити її на рівні 5000 гривень. Де взяти гроші? Перше – це боротьба з контрабандою. За оцінками фахівців, якщо реально перекрити контрабандні дірки на митниці, це плюс десь 3 мільярди доларів по року. Друге, це реальне функціонування закону про трансфертне ціноутворення. Що таке трансфертне ціноутворення? Коли встановлюються ціни на сировинну продукцію, яка вивозиться з України. Тут їх спеціально роблять копійчаними ці ціни, вивозять за кордон, продають по європейських цінах, а різницю перераховують в офшори і не платять податки до українського бюджету. Ми прийняли закон, який би не допускав би цих махінацій з цінами на сировинну продукцію, але реально він не працює. Якщо заставить, і щоб Міністерство економіки стежило за трансфертним ціноутворенням, за вартістю цієї продукції, яка імпортується з України, експортується з України, ми додатково можемо отримати до бюджету 20-30 мільярдів гривень щороку. І третє джерело реальне, яке ми бачимо, це реструктуризація внутрішніх зобов'язань уряду. Сьогодні це на сотні мільярдів гривень. Ці зобов'язання тримає Національний банк. Якщо ми їх реструктуризуємо, знизимо процентні ставки по внутрішніх зобов'язаннях уряду, якщо ми розстрочимо виплату їхню, тобто реструктуризація боргів, ми теж зекономимо порядка 15-20 мільярдів гривень. Загалом на круг виходить більше 50 мільярдів гривень, які можна спрямувати і треба спрямувати на підвищення зарплат. 14 квітня вже буде вичерпано термін дії імунітету уряду. Так. Як ви вважаєте, Гройсман буде наступного разу все ж таки прем'єром? Чи ми побачимо переформатування уряду? Слухайте, легше спитати, чи зійде завтра сонце. Я точно знаю, що завтра сонце зійде. А чи буде завтра Гройсман прем'єром, я не знаю. Це залежить від самого Гройсмана. Якщо він буде проводити економічну політику в інтересах України і українців, створювати робочі місця, піднімати людям зарплати і пенсії, то він може сидіти до пенсії прем'єром. А якщо він буде проводити політику, яка грабує українців, яка залишає українців без роботи, без зарплати, то довго не протягне. Тому ми уряду висунули вимогу. Або вони вносять законопроект про підвищення пенсій для людей, або ми будемо... Та заробітну плату. Заробітна плата ми самі зареєстрували відповідний законопроект і вимагаємо, щоб уряд нас підтримав. А що стосується пенсій, ми внаслідок підвищення мінімальної зарплати вдвічі з нового року, у нас перевиконання доходів пенсійного фонду. З'явилися кошти, які можна спрямувати на підвищення пенсій. Півмільйона людей в Україні отримує пенсію менше 1000 гривень, так звана соціальна пенсія. Мільйони людей, які мають по 30, по 40 років стажу, отримують пенсію 1500 гривень. Внаслідок цього ми маємо зрівнялівку, коли працював, не працював, однаково отримує пенсію. Ми пропонуємо підняти пенсію, встановити на рівні прожиткового мінімуму тим півмільйона пенсіонерів, які
отримують так звану соціальну пенсію менше 1000 гривень. І ми вимагаємо перерахувати пенсії для пенсіонерів, які мають великий стаж роботи. Тому що коли з 2012 року не проводили перерахунок осучаснення пенсій, то люди фактично отримують копійчані пенсії, маючи величезний робочий стаж. Ми поставили вимогу до уряду, або прем'єр Гройсман носив відповідний законопроект до Верховної Ради, і щоб ми проголосували за підвищення, або ми ініціюємо відповідно до Конституції України, ми будемо ініціювати відставку уряду Гройсмана. І хто вас підтримує тоді? Я сподіваюся, що парламент підтримує, тоді ми побачимо, хто підтримує боротьбу за те, щоб люди отримали нормальні пенсії, нормальні зарплати. Взагалі ми знаємо, що дуже складно зібрати голоси для того, щоб прийняти рішення прийняти будь-який законопроект. Скажіть, будь ласка, зараз у такому вигляді, в якому є коаліція, вона взагалі існує чи це ситуативна більшість? Так, це ситуативна більшість. Як правило, ми бачимо об'єднання за голосування, коли йдеться про оборонні законопроекти, безпекові законопроекти, підтримка армії. Як правило, там всі голосують, крім Опоблоку і Московського. Зозулі Тимошенко. Три роки підряд Опоблок і Тимошенко не голосують за фінансування армії. Тобто це цілеспрямована політика, вони вигадують будь-які приводи. То бюджет поганий, то те погане. Покажіть мені хороший бюджет. При Тимошенко, може, немає. Колись був хороший бюджет? Ні, не було. Але тоді не було війни при Тимошенко. До речі, якщо говорити про бюджет Тимошенко, я спеціально взяв цифри. От коли Юлія Тимошенко була міністром, прем'єр-міністром. 2007 рік, бюджет видатки на оборону 1,2% ВВП. 2008 рік 1% ВВП, зниження навіть відносно. А зараз які видатки на оборону? Я закінчу, будь ласка. 2008 рік 1% ВВП, 2009 рік 1,28% ВВП. Сьогодні видатки на оборону більше 5% ВВП. Тобто через те, що ми в 2008, 2009, 2007 роках мали 1% ВВП, сьогодні ми пожинаємо плоди, коли всі 25 років фактично не фінансували армію, не розвивали армію, не робили її професійною, виділяли копійки на фінансування армії, сьогодні розплачуємося кров'ю. Кров'ю, на жаль, наших українців. Безумовно, армія повинна бути професійною, але професійною вона буде за однієї умови, коли на її фінансування будуть гроші. Ніякого професіоналізму не буде, коли немає фінансування, коли немає, якщо говоримо про контрактну армію, має бути нормальна зарплата, харчування, мундирування, соціальний пакет, тоді буде професійна армія. А коли немає грошей, коли 1%, як при Тимошенко, виділялось на ВВП, то ніякої професійної армії не буде. Що стосується коаліції, реально коаліції в парламенті немає юридично. 226 голосів, відповідно до Конституції, має бути коаліція, їх немає. Є коаліція за участю БПП, Народного фронту і олігархічних груп, з якими домовляється президент Порошенко, коли йому треба, і з Опоблоком. Чому Бойко, Льовочкін і всі інші досі не відповідають? Тому що вони у коаліції з президентом Порошенком, тому що вони домовляються за потрібні голосування, то за прокуратуру, то от ви бачили останні голосування за аудитора НАБУ від адміністрації президента, коли 15 людей від Опоблоку за це проголосувало. Ви бачили голосування за зміни до Конституції, за генерального прокурора, за КПК, коли Опоблок голосує. Тобто чи така коаліція... Чи дострокові вибори? Ні, питання. Я проти дострокових виборів. В чому сенс дострокових виборів? От бігає цей грузинський цирк Саакашвілі, розказує про дострокові вибори. Він у своїй рідній Грузії маленький виграти вибори не може. 10 років підряд. Я взагалі теж не розумію, тому що вони не пройдуть. Взагалі вони бігають, я не розумію також. Я вам розкажу, чого вони бігають. Тому що він утік з рідної країни. Тому що він зрадив своїх рідних грузин, яких він 10 років був президентом. Потім натворив там ділов, убивав людей на Майдані, як Янукович. Набралися кредитів, які не потім тільки будуть люди виплачувати. Убивав людей на Майдані. Янукович у Києві вбивав, а Саакашвілі в Тбілісі вбивав. Саакашвілі – це такий же Янукович, грузинський Янукович. Тільки ми від Росії вимагаємо, видайте нам Януковича, Росія не видає. А ми в себе ховаємо Саакашвілі, грузинського Януковича, який заради того, щоб залишитися при владі, вбивав у Грузії людей. А коли люди його так і знесли, він відмовився від грузинського громадянства. Ми тут дорікаємо депутатів, що партії міняють, зраджують партії. Слухайте, Саакашвілі зрадив грузинський народ. Найкращий після українців народ. Відмовився від грузинського громадянства, щоб приїхати цирк влаштовувати в Україні. Як можна його до Хурхуялівської сільської ради обирати, коли він цілу грузинську націю зрадив? Відмовився від паспорта. Предатель.
Предатель грузин, наших братів грузин. Розказує, реформував прокуратуру, реформував суди. А чого ти боїшся поїхати постати перед реформованим незалежним грузинським судом, якщо ти ні в чому не винен? Тобто два варіанти. Або не було ніяких реформ, і все це брехня, або він злочинець і боїться постати перед самим незалежним судом у світі, Тбіліським міським судом, який розглядає справу про вбивство під час влади Саакашвілі, про знущання ув'язнених, про корупцію і все інше. Тому вони, оці циркачі, хочуть виборів. Хто хоче виборів? Путін, його представники в Україні, Опоблок, Бойко, Льовочкін, Медведчук, Тимошенко, подружка Путіна, московська зозуля, хоче виборів. Тому що дівушка бачить, що поїзд швидко літить, а в неї вже не та швидкість, нюх не той, нюх з насморком, ноги вже не носять легенько, дурить народ уже так швидко не можна. І вона хоче сьогодні конвертувати свій рейтинг, бо розуміє, що достроково... Не перебивайте, коли я відповідаю, інакше ви нічого не почуєте. Слухайте, ви задали питання і слухайте. А якщо ви думаєте, що ви будете задавати питання, ви тільки збиваєте думки і не даєте сказати найцікавіше для наших глядачів. Задали питання і сидіть, слухайте. Значить, чого вона спішить? Тому що до 19-го року від її рейтинга нічого не залишиться. І вона швиденько хоче цей рейтинг конвертувати. Слухайте, в мене теж рейтинг росте. Якщо ми будемо щомісяця проводити вибори, тому що у когось росте рейтинг, а для чого тоді конституційні терміни для проведення виборів президентських, парламентських і так далі? Тому я вважаю, крім того, який зміст проводити дострокові вибори, не змінивши виборчі закони? Так, за яку систему? Це саме це питання хотіла запитати. Дякую за яку систему проводити вибори? Дякую за ваше. Є дієво. Дякую за ваше чудове питання. Виборчу систему треба міняти. Тому що якщо проводити вибори за тією системою, яка залишається, це ті ж яйця тільки в профіль. Розумієте, пішли від Порошенка смотрящі, по округах засіяли від олігархів і знову прийшли до парламенту і створюють коаліцію. А ми говоримо, що треба змінити виборчу систему. Має бути відкриті списки, щоб так, люди коли... обирали. Коли це попитайте в президента Порошенка, коли його фракція припине блокувати прийняття цього закону у Верховній Раді. Мажоритарники не хочуть цього закону і влада не хоче цього закону, президент Порошенко. Тому що інакше він втратить більшість в парламенті. Сьогодні в нього контрольована більшість, його фракція, Народний фронт і олігархічні групи разом із Опоблоком. А якщо завтра змінить виборчу систему, то перше місце в парламенті отримаю я, а в Порошенка не буде нічого. Його фракції взагалі там не буде. І тому вони не хочуть міняти виборчий закон. У мене тоді питання, для чого проводити дострокові вибори, витрачати на вибори 5 мінімум мільярдів гривень по тому самому закону із підрахуями Охендовськими в ЦВК, які сидять, президент Порошенко підрахує Охендовського, нагородив орденом Ярослава Мудрого, цього фальсифікатора. Ярослав Мудрий гробу перевертається, коли його орденом нагороджують, марають його ім'я, підрахує усяких. Тому ми вважаємо, що в першу чергу має бути змінено виборче законодавство, має бути змінено склад Центральної виборчої комісії. Після цього можемо говорити про вибори. Я твердий прихильник того, щоб вибори відбувалися конституційні терміни. В 19-му році підемо всі на вибори. Я переможу на президентських виборах. Радикальна партія переможе на парламентських виборах. Ми візьмемо владу в Україні і наведемо порядок залізною рукою, а не той бардак, що люди бояться сьогодні на вулицю вийти. Подивіться, у бабусів, дідусів з рук виривають пакети з хлібом і з молоком. До чого дореформувалися паразити. Тому треба залізною рукою наводити порядок. Тих, хто вириває сумки в бабусів, розстрілювати прямо там на місці. Прямо на місці розстрілювати, щоб іншим неповадно було. Як Гітлер вивів зайців із трамвая, розстріляв один раз, німці по сьогоднішній раз їздять і три білета на всякий случай. Це вже диктатура. Диктатура закону. Диктатура порядку. Диктатура прав людини. І щоб українці вільно себе почували в рідній країні. А не ходять і не знають. І знають. Почитайте ваш обоз. Найлюбиміший, до речі, мій сайт. Вперше кажу. Як читаєш, але що ви пишете? Там стріляють, там вбивають, там підривають. Тобто реформа поліції не працює? Ні, насправді реформи то відбуваються, але ж коли набрали там нових людей, їм треба час для того, щоб досвід отримати. Не боги горшки ліплять, але без досвіду теж важко що робити. Тому ми за те, щоб українцям дали право володіння зброєю. Тому що бандити зброю мають і залазять до чесних людей в хати, вставляють паяльника в задницю і витягують останні гроші, які люди зібрали на життя. А про
проста людина себе захистити не може. Тому ми вважаємо, що треба дати чесним людям зброю. Понятно, що не безконтрольно. Мають бути пройдені курси, обстеження всякі, гільзотека, щоб контроль йшов за обігом зброї. Але чесній людині треба дати право себе захистити. Так, а які перспективи цього? Перспективи прийняття законопроекту? Я не бачу сьогодні поки що шансів для його прийняття. Саме тому ми бачимо тисячі людей, які щодня страждають від бандитських нападів, і ніхто їх не захищає. Тому ми пропонуємо радикальне посилення відповідальності за напади. Я б руку відрубував би, от якби була така можливість. Але менталітет українців, розумієте, ми дуже добрі. Нам руку в кишеню засовує Тимошенко, витягує звідти останні гроші, Тимошенко, Порошенко, витягує звідти останні гроші, але при цьому так солов'ями співають, що людям здається, що їм не поклали в кишеню, їх грабують, а при цьому так співають, що народ думає, що їм поклали в кишеню, а не пограбували. А потім, знаєте, раз і виявилося, що нічого в тій кишені немає. Тому я вважаю, що ті, хто грабує українців, треба дуже жорстко поступати. Тому що коли людина збирала ті копійки на останній день, до неї залізли, пограбували, і ніхто її не захищає, ми її захистимо. І закон має її захищати, цю людину. Народ заслуховує на своїх правителів? Безумовно. Правителі ж не з космоса прилітають. Йдуть люди на вибори. От вам приклад. До вибори були минулого року по 5 округах. У мене на Чернігівщині. Прийшов будівельник Микитась, за 3 місяці до виборів засіяв бабки і став депутатом. І так по інших округах. А потім народ питає, чому ми так живемо. Тому що людей спеціально тримають у бідності. Чому вони проти нашого боротьби за підвищення зарплат? Чому за підвищення зарплат не голосує Опоблок? Чому за підвищення зарплат не голосує московська зозуля Тимошенко? Тому що вони хочуть, щоб люди були бідними. Тому що коли люди бідні, вони раби. Вони не можуть бути незалежними. Вони не можуть думати про свободи громадянські, про незалежне суспільство. Тому що їх можна купити, принести перед виборами 300 гривень і купити їхній голос. І тому вони хочуть, щоб українці назавжди були бідними. А ми хочемо навпаки, щоб українці мали достойні зарплати, щоб ми подолали бідність, щоб країна була могутньою і сильною. Бо коли сильна, могутня економічна країна, тоді в нас буде могутня, сильна армія. Бо якщо в нас не буде економіки, не буде грошей, то не буде фінансування армії, не буде фінансування безпеки. Ми будемо залежними, а українці будуть голожопими, бідними, нещасними, ходитимуть по всьому світу з просягнутою рукою. Набиратимуться кредитів, як сучка в лох, потім тих кредитів немає чим вертати. Ну і тут також цікаво, що саме ви з депутатом по фракції розробили зміни до Конституції, якими пропонують навічно закріпити землю за українськими фермерами. Так. Розкажіть, будь ласка, про цей законопроект. От свята наша книга, по якій всі топчуться, Конституція. Ви Конституцію давно читали? Так, я знаю. Ні, я не давно читала, але я знаю, що там 15 розділів, я знаю. 15 розділів, і все. Біблію давно читали? Біблію щодня, да. Тим паче, що зараз Великий пост. Правильно. І я не пощуся, тому що я годуюча матір, так? Але я читаю Біблію задля того, щоб якось морально почувствуватися. Скільки дітей ви годуєте? Одну. А я хочу, щоб ви годували мінімум 5 дітей. І я також хочу сказати, що я лише отримав 800 гривень на місяць, як допомогу дитині. Що можна купити за 800 гривень? І цією владою ви й того не будете отримувати. А я хочу, скільки у вас дітей? Нема, ну, на щастя. Отож, а з такою політикою і не буде. Бо жити немає де, заробляти немає де, і чим годувати немає. Молока нема, тільки груддю залишається, що годувати. Тому я хочу, щоб у вас було по 5 дітей. А коли у вас буде 5 дітей? Коли у вас буде свій куток, житло, не наймане, а своє власне? Що страшно, що майже всі мої знайомі народжували у Сполучених Штатах Америки, тому що всі хочуть американське громадянство. Ось це страшно. І тут також необхідно розглядати вашу пропозицію щодо подвійного громадянства, що не може людина мати подвійне громадянство. Не... Майже всі зараз намагаються виїхати за кордон або забезпечити собі хоча плацдарм. Коли дитина народжується в Сполучених Штатах, вона ж має американське громадянство автоматично, і людина потім також може. Я з вами абсолютно згоден, що це величезна трагедія, коли українці хочуть втекти з України, коли вони не бачать можливості себе реалізувати в рідній країні. Чому не тікають? Тому що в них немає де працювати, у них немає соціальних стандартів, у нас немає медицини, у нас немає освіти. Кожна людина нормальна, навіть якщо патріот України, ви правильно кажете, хоче народити дитину десь в Америці чи в Швейцарії, щоб отримати громадянство, бо там є освіта, там є медицина,
знаю, там є все на світі. Я хочу, щоб у нас це було. І ми намагаємося це зробити. Саме тому ми добиваємося, щоб українці були господарями на своїй землі, а не побиралися. Тепер повертаючись до теми фермерів. От Конституція. В Конституції немає жодної згадки про фермерів. Ми вважаємо це абсолютно несправедливим. Саме тому ми зареєстрували зміни до статті 41 Конституції України, де пропонуємо 175 народних депутатів підписалися під цими змінами. Ось підписи цих народних депутатів. Де ми пропонуємо в Конституції передбачити, що основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Уряд сьогодні на вимогу Міжнародного валютного фонду намагається протягнути закон про ринок земель. Це означає, що селяни, які доведені до ручки, немає грошей. Хто скупить ті землі? Транснаціональні корпорації, латифундисти. Так звані інвестори. Да, інвестори, які прийдуть із-за кордону. Я не проти закордонних інвесторів. Я проти того, щоб господарями вони були на нашій землі. На нашій землі господарем має бути українець. Хоче інвестор заробляти на нашій землі, будь ласка, принось інвестиції, роби спільні підприємства, підтримуй наших фермерів і продавайте продукцію, а не землю, яку вони беруть для перепродажу. Тому ми категорично проти цього. І ми пропонуємо в Конституції закріпити, що саме фермери є основна форма аграрного устрою України. 175 народних депутатів України підписалися під цим законопроектом. Не підписалися фракція «Самопомочі» і не підписалися фракція «Батьківщина». Я питав, чому? Ну, от у нас є свої думки. Я вияснив, які думки які є. Думки? Чому не підписалася фракція «Батьківщина»? Ось я знайшов на сайті Верховної Ради. Кожен з вас може зайти подивитися. Проєкт закону про ринок земель від 28.02.2008 року, номер 2143. Автор проєкту закону про ринок земель – Кабінет міністрів України Тимошенко Юлія Володимирівна. У 2008 році прем'єр Тимошенко внесла закон про ринок земель. Розказувала, сьогодні всім розказує, що хоч захищає фермерів. Давайте подивимося, які фермерів вони захищають. Беремо закон, який внесла прем'єр Тимошенко в 2008 році. Стаття 3. Суб'єкти та об'єкти ринку земель. Іноземні громадяни та особи без громадянства, іноземні юридичні особи, спільні підприємства, засновані за участю іноземних юридичних та фізичних осіб, іноземні держави. От хто суб'єкти та об'єкти ринку земель. Тобто в 2008 році, через два місяці після призначення прем'єр-міністром, Тимошенко внесла законопроект, який передбачає ринок земель для іноземних держав і для іноземних громадян. До речі, ще одна інформація. В цьому законопроекті, подивіться, скільки в ньому сторінок, в цьому законопроекті, 26 сторінок. В цьому законопроєкті. Попробуйте на цих 26 сторінках знайти хоч одну згадку про фермерів. Немає. У цьому законопроєкті прем'єра Тимошенко про ринок земель жодного слова про фермерів. От вам відповідь на питання, чому вона не підписала під нашими змінами до Конституції, щоб фермери були господарями на землі. Чому ми наполягаємо на тому, щоб саме українські фермери? Тому що давайте уявімо, через 100, через 200 років народяться нові покоління українців. Де вони будуть господарювати? Кому належатиме українська земля? Українська земля – це не відновлюваний продукт, це не товар. Це те, що належить українській нації. Ми не можемо її перепродувати іноземцям. Українська земля... А як її рапсом засівають? Абсолютно правильно. Вбивають, виснажують уродючість, не дотримуються сівозміни. Чому засівають рапці соняшник? Тому що вони дають швидкі гроші. Пригнали трактор, засіяли, пригнали комбайн, зібрали, вивезли, як минулого року, більше 40 мільйонів тонн зернових. Натомість у селі немає корів, немає свиней, немає гусей і курей. Тому ми пропонуємо, щоб був фермер і щоб обов'язково, хто такий в нашому розумінні фермер? Це той, хто живе в цій місцевості, де орендується земля. Це той, хто сплачує податки в цій місцевості, тому що... Коли подивитися по сплаті податків, у нас сьогодні Київ – найбільший сільгоспвиробник в усій Україні. Знаєте чому? Тому що всі компанії зареєстровані в Києві, орендують землю в Черкасах, Чернігові, на Полтавщині, а податки платять у Києві. Землю виснажують там, дороги розбивають там, а податки платять тут. Тому ми вважаємо, що податки треба платити там, де обробляє землю. І коли ми в Конституції закріпимо, що основна форма устрою – це фермерське господарство, то ми таким чином зобов'яжемо і уряд проводити державну політику, спрямовану на підтримку і розвиток фермерських господарств. У сусідній Польщі більше 200 тисяч фермерських господарств. А в нас латифундії
який то президент Порошенко власник, понабирали, обманули людей більше 500 000 гектарів землі, то Косюк, то Бахматюк, то ще які-небудь латифундисти. Для чого вони набирають такі величезні масиви землі? Для одного, щоб потім перепродати цю землю. Для чого їм і треба закон про ринок земель? Так. Ви думаєте, вони про селян думають? Да чорта лисого, вони думають тільки про себе і про власну кишеню. Тому я не хочу, щоб наші селяни, наші онуки і правнуки ходили батраками. Тому ми наполягаємо на тому, що цей закон, зміни до Конституції, мають бути прийняті і закріпити за фермерами. Що право. Робити з вимогами МВФ? З вимогами МВФ що робити? Не підписувати антиукраїнські вимоги МВФ. Будь-які договори, які підписує українська влада, мають переслідувати одну мету, щоб українці отримували роботу і зарплату. Якщо вони беруть на себе зобов'язання, які позбавляють українців роботи і зарплати, ці угоди мають бути розірвані. Коли я стану президентом, ми прийдемо до влади, ми розірвемо ці угоди. Наприклад, Євросоюз, уряд підписав угоду з Євросоюзом, беруть 600 мільйонів євро кредиту, а взамін скасовують наш мораторій про заборону на вивезення з України необробленого лісу-кругляку. Я питаю, на що нам ті кредити, коли українці внаслідок цього позбавляться роботи? Вони хочуть забрати з нас ліс-кругляк, створювати робочі місця там, в Європі, а українці нехай сосуть лапу. Ні, я категорично проти цього. Хочете нашого лісу, привозьте сюди деревообробне обладнання, ставте його тут, давайте українцям роботу, платіть податки до українських бюджетів місцевого і державного і заробляйте, створюйте додану вартість, продукцію і вивозьте меблі з України, а не необроблений ліс-кругляк. Тому як тільки я прийду до влади, ми розірвемо цю угоду, ми не дамо їм вивозити необроблений ліс-кругляк. Те саме з продажем землі. Вони хочуть прийняти, Тимошенко хотіла в 2008 році провести закон про ринок земель, щоб іноземні громадяни, іноземні держави стали господарями на нашій землі. Тепер Порошенко, Гройсман продовжують справу Тимошенко. Тепер вони хочуть провести закон про ринок земель, щоб іноземці тут були господарями. Ні. Господарями на українській землі повинен бути український селянин, український фермер, тому треба давати дешеві дотації, як це в Європі робиться, треба давати дешеві кредити, треба компенсувати вартість сільськогосподарської техніки вітчизняної, яку збирають тут в Україні, наприклад, на Зірці в Кропивницькому збирають сучасну техніку. Чому імпортні комбайни мають тут бігати? Наші комбайни мають бути, харківські трактори, сівалки з Кропивницького мають бути, херсонські комбайни. От що має для того, щоб створювати тут робочі місця для українців. Ще одна угода, яку я вважаю для України невигідною. Це угода про так звану зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Коли там встановлені абсолютно мізерні квоти для постачання сільськогосподарської продукції так, з України. І ми їхню продукцію до нас запускаємо. Причому не обмежень. Абсолютно правильно. Ми їхню продукцію запускаємо сюди без обмежень, а натомість нам встановлені нетарифні обмеження і інші обмеження для постачання нашої продукції на ринок Євросоюзу. Союзу. Ми втратили російський ринок, натомість ми маємо шпарину, яку нам не дають просунути носа на європейський ринок. Ми не конкурентно здатні. Так, це ні, правда. Ми конкурентно здатні в частині продукції. Але для нас встановлюються штучні обмеження для того, щоб, наприклад, наша продукція не могла попасти на європейський ринок, або якщо попадає туди, то ми платимо високі мита, там встановлюються загороджувані бар'єри, і внаслідок цінової диспропорції ми стаємо неконкурентоспроможні. Ми конкурентоспроможні по якості продукції, але ми неконкурентоспроможні внаслідок цінових бар'єрів. І внаслідок того, що Національний банк Валерія Гонтарєва проводить політику дорогих і коротких кредитів. Коли український виробник бере кредит під 30% в комерційному банку, а польський, чеш чи французький бере під 3-5%, то ми вже не конкурентоспроможні з ними, тому що у нас дорогі і короткі кредити, а в них дешеві і довгі кредити. Вони в своєму любому банку візьмуть на 30 років кредит під 3% мільярдами, прийдуть сюди, скуплять нашу землю, перепродають цю землю китайцям під 300% зароблять, вернуть кредити, які взяли, і мільярди на рівному місці зароблять. А українці, як були дураками, так і залишаться дураками. От чому я проти тут продажу земель? Питання. От чому ми вимагаємо тоді з ким співпрацювати, якщо Європейський Союз так себе поводить? З ким? Хто наш стратегічний партнер? Співпрацювати з усіма, але виключно в національних інтересах України, відстоювати свої позиції, не демонструвати гнучкі спини, не демонструвати бажання всім сподобатися. В глобальному світі перемагає інтелект.
перемагає освічені люди, здорові люди, перемагають люди, які вкладають держави, не лише люди, а держави, які вкладають в розвиток технологій, в науку, в освіту нації. А у нас, подивіться, вони підписують таємний меморандум з Міжнародним валютним фондом і скорочують мережу лікарняних закладів, освітних закладів. Тобто йде дебілізація української нації, щоб перетворити українську націю на робочу дешеву силу. Коли ви подивитеся у складовій собівартісті продукції, яка виготовляється в Україні, десь там 10% – це заробітня плата. А все інше – це енергоносії і заробітки олігархів. Натомість, коли ми подивимося на Заході, до 50% у собівартості продукції складова заробітної плати. Тобто спеціально українців тримають на низьких зарплатах, щоб потім давати їм дотації, давати їм подачки перед виборами, щоб вони голосували так, як їм скаже той, хто дав ці подачки. Тому єдина можливість бути сучасними, модерновими, перемагати у цьому глобальному, жорсткому, надзвичайно конкурентному світі – це бути сильними. Це не ходити, не побиратися, не ждати, що хтось за нас щось зробить, хтось нам принесе. Приїде грузинський цирк зробить, приїде прибалтійський цирк зробить, приїде американський цирк зробить. Ніхто нічого не зробить, якщо ми самі для себе не зробимо. Якщо ми не розумітимемо, що сильними ми потрібні тільки собі, власній країні, власній нації, власній історії. Тут є цікаве таке запитання. На жаль, в нас обмаль часу. Багато з людей хочуть приєднатися до різних політичних сил. Ми знаємо, що у вас одна з політичних сил, до якої дійсно можна потрапити. Чи працюють в Україні соціальні ліфти? Що необхідно зробити для того, щоб дійсно, ну, наприклад, якщо ти талановита людина, завтра бути у вашій команді? Соціальні ліфти у нас працюють, але, наприклад, жаль для серів і перів. Раніше при Януковичу сім'я Януковича сиділа в парламенті, потім прийшли сім'ї Луценків, Порошенків. Я вважаю, що це абсолютно несправедливо. Оцей непотизм, коли ти людина із села далі корівника добитися нікуди не може. А якщо ти син президента, то тебе зразу готовеньке у депутати під задницю взяли, підставили і винесли. А далі міністри, потім онуки, правнуки. Тому Радикальна партія – це якраз та партія, де ми даємо можливість кожному себе реалізувати. Я можу навести десятки прикладів. Навіть наші депутати, Андрій Лозовий, 28 років, підійшов до мене в пасажі, я каву пив, 6 років тому. Ми познайомились, він став членом команди, сьогодні народний депутат. Дмитро Лінько, 28 років, народний депутат від Радикальної партії, колишній боєць і командир добровольчого батальйону «Свята Діва Марія». Дмитро Блауш у Чернігові, який долучився до нашої команди, колись купив зустріч зі мною, не пожлобився, 1000 гривень виклав. Я думаю, що не шкодує, готовий любі гроші заплатити, щоб бути у переможній команді. Кілька днів тому, у суботу, ми призначили керівником Києво-Святошинської партійної організації Радикальної партії. Я особисто приїхав на це зібрання. Олександра Богачова. Років 6 тому підійшов до мене круглий сирота. У Пущі Водиці в інтернаті був я. Він підійшов, каже, хочу бути в вашій команді. Будь ласка, долучайся. Сьогодні керівник партійної однієї з найуспішніших організацій. Альона Кошелєва, 25 років. Із Харкова, молода, розумна дівчина. Теж народний депутат України. Тобто я даю можливість кожному себе реалізувати. Я не боюся, я не Янукович, не Тимошенко і не Порошенко. Я не боюся навколо себе збирати сильних людей. Тому що я вважаю, це вони навколо себе збирають пігмеїв, щоб на їхньому фоні видаватися великими. А я вважаю, що я буду сильний і великий, коли навколо мене разом зі мною буде сильна, потужна команда. Тому що коли сильна команда, то сильний лідер. Понятно, що мене ніхто... Завтрашнього дня всі будуть полювати на вас, чого зустріти і піти. Чого завтрашнього дня? За мною полюють останні вже років 3. І російські спецслужби, і наші олігархи. Всі полюють. Я кажу про тих людей, які хочуть потрапити до вас, до команди. То вони нехай не полюють, а вони просто нехай долучаються. А полювати знайдеться. За мною весь час хтось полює. Що наразі відбувається зі справою? Іде в туалет із унітазу, чиясь мордяка нагла вилазить із бубликом на голові, дивиться, чим ти там ходиш. Як же ви живете так? А отак і живу. От мені страшно, мені нічого не страшно. Але життя – це така штука, що всяке може бути, тому береже, но Бог береже. А що зараз відбувається зі справою Артеменко?
Сьогодні я був на допиті в прокуратурі Криму, де дав всі відомі свідчення. На мою думку, його завирубувало ФСБ, я в цьому абсолютно переконаний. Чому я так упевнений? Ну, мені важко уявити, щоб я міг полетіти в Москву і щоб мене там зустріли з хлібом сіллю, я живий відтуди вернувся. А Артеменко сказав, що кілька разів літав в Москву, причому таємно від мене. Саме тому ми виключили його з фракції, тому що ми вважаємо, що він завербований ФСБшний агент. Інше питання, коли його завербували? Чи вже коли він став депутатом, чи ще до депутатства і підіслали до нас. Це мають спецслужби з'ясовувати, проводити відповідні розслідування. Крім того, Артеменко заявив, що в нього кілька паспортів. Саме тому ми зареєстрували в парламенті законопроект, бо таких, як Артеменко, запроданців, там більше 100 чоловік з кількома паспортами. Ми вважаємо, що народні депутати, державні службовці, прокурори, судді не мають права тримати по кілька паспортів, тому що вони є носіями секретів, вони мають доступ до державної таємниці і наявність іншого громадянства, це становить загрозу національній безпеці і національним інтересам України. Саме тому ми добиваємося прийняття в парламенті, щоб народні депутати України, які мають по кілька паспортів, були позбавлені депутатських мандатів. Водночас президент Порошенко вніс до парламенту закон, який покладає відповідальність за кілька паспортів на всіх громадян України. Поясніть ці ризики. Ризики полягають у тому, що законопроект президента Порошенка пропонує розповсюдити відповідальність і на заробітчан, які в Італії горшки за європейцями виносять, щоб сім'ю свою прогодувати. Ми проти, ми цей закон змінимо. І ті, хто заробляє на життя тяжко в Європі і вимушені були отримати громадянство для того, щоб прогодувати свою сім'ю, ми за це їх не притягуватимемо до відповідальності. Вони вимушені були це зробити, вони заробітчани. А от коли депутати, які мають по кілька паспортів, бо в офшорах ховають свої гроші, своїх коханок і мають там паспорти, вони за це мають відповідати втратою депутатського мандату. Державні чиновники, спецслужби мають за це відповідати звільненням з роботи. Чи повинна бути смертокара за національну зраду? Так. Я вважаю, що ми сьогодні перебуваємо в надзвичайних умовах, ми жертва російської агресії. Я пам'ятаю, в 1997 році Україна підписала Конвенцію Ради Європи про відмову від смертної кари, але на час війни смертна кара має бути відновлена для диверсантів, для шпигунів, для зрадників, для дезертирів, для тих, хто вчиняє теракти. Надо жорстко протидіяти будь-яким загрозам національній безпеці України і посяганню на життя і здоров'я українців. Тому що це найвища цінність життя людини, життя українця. І коли знаходяться люди, які підкладають бомби, які взривають житлові будинки, які підривають в людних місцях, як їх карати? Я повинен їх до кінця життя тримати в тюрмі і годувати? Розстріляти треба. За наші гроші годувати. Безумовно. Розстріл. Має бути розстріл. І у нас, на жаль, залишилася одна хвилина. Я хочу, щоб ви звернулися до наших телеглядачів і побажали їм. Я бажаю мирного неба. Мирного неба над Україною і віри в самих себе. І не ведіться на всю ту брехню, коли Тимошенко розказує, що вона альтернатива Порошенко, коли Порошенко розказує, що він альтернатива Януковичу. Вони всі одного олігархічного поля ягоди, вони всі звідти вийшли. Якщо не дивиться нижче пояса, що у Порошенка і Тимошенко, то вони вище пояса однакові, як сіамські близнюки. Вони породження олігархічного ладу. І ми маємо від них якнайшвидше позбутися. Хай бабки з офшорів приведуть. І Тимошенко, і Лазаренко, і Порошенко. Хай приведуть сюди гроші. І тоді нам не треба побиратися ні за якими кредитами Міжнародного валютного фонду. Дякуємо велике за цікавий такий ефір. У нас був Олег Валерійович Ляшко, який сьогодні зазначив, що в нього є президентські амбіції. Побачимо. Я не сьогодні це зазначив. Я це зазначив в 2014 році, коли третє місце на президентських виборах обійняв. На наступних виборах буде перше місце з Божою поміччю, з підтримкою українців. Тому що країні треба радикальні зміни, а українцям треба робота і гідне життя. Дякуємо за те, що ви знайшли час спілкування з нашими глядачами, тому що те, що ви сьогодні були в студії, ви спілкувалися з нашими телеглядачами, не з нами. А я нагадую, що в нас сьогодні був Олег Валерійович Ляшко, з вами була Анастасія Рогімова, Юлія Купцова. Аліна Купцова. Дякуємо. І Олег.